Перш за 10 років відбулася надзвичайно важлива подія в Україні – запуск на орбіту українського оптичного супутника «Січ-2-30», який було виведено на спусковому майданчику на мисі Канаверал у штаті Флорида. Супутник призначений для отримання цифрових фото поверхні Землі і моніторингу іоносфери. Дані, отримані завдяки «Січ-2-30», допомагатимуть у роботі українським аграріям, картографам, а також у сферах лісового та водного господарства, безпеки і оборони, моніторингу надзвичайних ситуацій і стихійних лих. Супутник дистанційного зондування Землі «Січ-2-30» розробило та виготовило державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені Янгеля разом з іншими українськими підприємствами. Це повністю вітчизняна розробка. Президент України особливо підкреслив, що це початок нової фази космічної програми нашої держави. Нарешті у нас «Січ-2», наш супутник. Ми отримуємо не тільки від партнерів інформацію, а хочеться нарешті отримати самим, мати свою власну інформацію. Це дуже, дуже важливо. Не тільки те, що нам пропонують, а все, що ми зможемо бачити. Сьогоднішній запуск – це лише початок, переконують у Державному космічному агентстві. До 2025 року на орбіті має бути ще 7 українських супутників. Також це ще один успішний приклад плідної співпраці українських і американських компаній у сфері мирного освоєння космосу.